Ніч у Мукачеві також не була спокійною. В місті невідомі підпалили кав'ярню поблизу набережної. Момент підпалу зафіксували камери відеоспостереження. На кадрах видно, як невідомий у капюшоні підклав автомобільну шину під вхід у заклад. Перевірив, чи немає поблизу людей, які б могли стати очевидцями підпалу. Потім повернувся й облив стіни та двері кав'ярні легкозаймистою речовиною та підпалив. Особу зловмисника поки не встановлено, за справу взялися поліцейські.